комунальній сфері бракує робочих рук. Дві третини львівських підприємств шукають електриків, сантехніків та двірників. Молодь просто не хоче йти. Молодь більше хоче за комп'ютером, а хто хоче з тим бавитися під'їздами. Найбільший клопіт із двірниками. Особливо гостро їх брак відчувають у центрі міста. Тут двірники змушені працювати на вихідних, без доплати та понаднормових. Центральна частина міста потребує прибирання більш такого досконалого, щоб воно прибиралося на протязі дня в декілька разів, тому що потік людей є надзвичайно високий. І тому старші люди не витримують, молодь не йде. Наразі ЛКП пропонують 130 вакансій. І річ не у грошах, а у престижі, розповідає Галина Бордун. Останній ярмарок вакансій показав, попри нижчу зарплатню, роботою в міськраді більше цікавляться, ніж працевлаштуванням в ЛКП. Якщо говорити про міську раду, ми за півтора години зібрали близько 200 заявок на проходження стажування за півтора години. Якщо говорити про львівські комунальні підприємства, ми зібрали 5 заявок. Допомогти комунальній сфері у міськраді закликають студентів. Мовляв, під час канікул можна підзаробити грошей і здобути досвід.